А який як сьогодні поможе? Мені Шурік розказав, ну я не бачив. 5 рублів не держав, ну 5 рублів я в інтернеті зрівнював, там ладно. А тепер перекиньте. 5 рублів більше, по-моєму. 5 рублів отакі, як 2 копійки совєтські. Я якось в інтернеті бачив, мужик знайшов, поняв, і фотографії на лопаті. Я зрівнював.